Ось такий звук, друзі. Що це може бути? Ідуще воно справа, как би. Знайшов я все-таки цю причину. Висновок можу вже сказати вам, який був. Значить, якщо у вас на Мазді 6 з правої сторони йде звук до 50 км в час, якщо брати, не в нагрузку, не при торможенні, по гребенки, коли їдете, або по таких камінцях, неровності всякі, і звук у вас такий, як наче в пластмасове відро вкинули картошину, друзі, будьте уверені, це нижній рычаг, кривий нижній рычаг. По крайній мірі, в мене був він іменно. Дуже так було неприємно їздити, я вам серйозно. Наконець-то я поборов. Я поборов цю фігню. Я переміняв багато чого тут. А оказався просто-напросто рычаг нижній кривий. Саме інтересне, друзі, те, що коли його провіряли знизу, піднімали машину, то він не давав знати про себе, тобто, як наче він хороший. Но коли підонкратили саме колесо, переподняли, тобто не на вісу було колесо, тоді показало, що сама шарова, їй просто, піпець був. От така ситуація в мене була. І мастера мені приговор зробили, що це рычаг, так як стойка стабілізатора, все поміняно, рычаг продольний, там теж поміняний, рівний, тобто. Я замінив тільки що цей рычаг. Я побідив цю херню, друзі. Так що, якщо у вас така фігня, дивіться першим ділом стойка стаба і кривий рычаг. Все, всем спасибо за внимание и до новых встреч на моем канале. Покедова. І ще хочу чуть-чуть доповнити. Значить, приговори були різні, так як і везде на форумах всі кажуть, що це може бути рейка, либо же шрус. Я дуже переживав, щоб це був не шрус і не рейка, тим більше. Якби на цю машину, не дешеві ці речі, так посудити, серйозно. Слава Богу, це був рычаг, тому я просто не упомянув, що вердикти були різні. Тобто, хто що казав, ні один мастер не мог знайти по суті, що це було таке. Всі кричали з одним голосом, що це рейка. Та хрен вам це рейка, це рычаг, блядь. Все, тепер вже в натурі всім покедово.